Добрий вечір, в ефірі телеканалу Миколаїв, програма «Чим живе область». І сьогодні гість нашої студії Маргарита Капуста, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Доброго вечора, ми раді вітати вас у нашій студії. Маргарита Олександрівна, ну, зараз в нашій країні тривають певні реформи, і, власне, зараз в плані реформування галузі охорони здоров'я також є зміни. Завершується формування центрів первинної медико-санітарної допомоги. Цікаво було б дізнатися, як триває цей процес, і особливо в контексті того, що зараз в Україні також триває реформа децентралізації. В контексті цієї реформи, будь ласка. Дякую за запитання. Хочу сказати, що дуже багато пережито за останні десь місяців 2-3, за літні місяці. Це пов'язано було з децентралізацією влади, з реформою адміністративно-територіальною і з нашими лікувальними закладами. Але хочу вам доповісти, що буквально півтори місяці назад в нас була дуже така широка зустріч в Офісі реанімаційних реформ, що стосується нашої галузі. І там виступав перед нами Василь Ганущак, дітище якого було розглянуто згідно адміністративної територіальної реформи. І було нам запропоновано медикам, щоб одночасно провести адміністративно-територіальну реформу і медичну. На що всі керівники департаментів обласних і управлінь не погодились. Ми просили, щоб поки що не чіпали наші заклади медичні, ні ФАПи, ні амбулаторії сільські, ні центри первинної медико-санітарної допомоги. Тому що допоки буде вже завершена територіальна реформа, налагодиться зв'язок між цими громадами. Можливо, відремонтуються, побудуються дороги, по яким будуть їздити наші хворі до лікарів. І тільки тоді ми маємо право, вже просто народ сам нам покаже, де найкращий лікар, де найкраща амбулаторія, де нам краще зробити госпітальний центр. Хоча госпітальні центри в нас вже приблизно існують на карті, і ми стараємося їх якось модернізувати, укомплектувати краще. І, ну, загалом готуємось до такої реформи. Але буквально два тижні тому була моя презентація також в цьому офісі реанімаційних реформ. І там Василь Ганущак прислухався до нашого бачення і таки сказав, що да, медична реформа не може бути одночасно проведена з адміністративно-територіальною реформою. Тому ми також заспокоєні потрошку. Ну, але хочу сказати, що в цьому році нами проведена дуже велика робота по укомплектуванню лікарями нашої первинної ланки. Просто в минулі роки більше було укомплектовано врачами первинної медико-санітарної допомоги, сімейними лікарями райони і села. В цьому році місто відставало і досить відставало, там була укомплектованість майже 60% за минулий рік. І за цей рік ми максимально укомплектували міські лікарні первинної медико-санітарної допомоги, амбулаторії і таке інше. Тому зараз інтерни, які проходять на базі цих закладів інтернатуру, вони ж тут і будуть працювати. Тому хочу сказати, що і місто, і міське управління охорони здоров'я, і мерія дуже велику провели роботу. Забезпечили деяких лікарів житлом. Тобто я хотіла запитати, треба ж створити якісь сприяти умови. Стараються. Місто дуже постаралося в цьому році, але у нас є ряд таких районів, які навіть і не намагаються задержати там медичних працівників і переважно лікарів. Зараз у нас по Братському там виникає така не дуже гарна ситуація, тому що в нас сім'я лікарів, тим більше головний лікар ПМСД, молодий
чоловік, в нього є родина, і ми дуже просимо, щоб влада допомогла йому придбати житло, тому що проведена буквально перевірка на днях, показала, що робота його досить має високий рейтинг. Ну, молодий, завзятий, ми дуже раді, що у нас є такі спеціалісти, але ж, аби ще влада допомагала, було б геть зовсім добре. Тому звертаюся до всіх голів райдержадміністрації, до голів районних рад про те, що ви маєте нашій сфері, медицині, тим людям, які дбають про життя і здоров'я ваших людей, вашої громади, допомогти таким чином, щоб у них було житло і були, ну, досить нормальні умови для їхнього існування в тій місцевості. Ну, ви кажете, що це виняток, да? Тобто кілька таких районів. Взагалі-то у вас є взагалі показові, наприклад, Снігурівський район, да? Або да, Снігурівський район, да. І Снігурівський район в цьому році вони також забезпечили житлом лікарів і готові приймати лікарів. І в цьому році також інтерни туди, по-моєму, 6 чоловік ми направили туди інтернів. Тому, ну, кожен район, він по-своєму вирішує ці питання, але питання вирішуються. Може, не так скоро, але сподіваємось на розуміння і на допомогу цим лікарям. Скажіть, будь ласка, в разі завершення цієї адміністративно-територіальної реформи, яка доля центральних районних лікарень? Вони залишаться на місцях? І за яким принципом вони працюватимуть? Центральні районні лікарні, в принципі, залишаться на містах. Вони будуть виконувати роль діагностичних центрів, консультативних центрів. Мене більше турбує доля тих депресивних, малочисельних районів нашої області. Ну, взагалі, по Україні в нас маса існує таких областей, районів, які, де мала кількість населення і немає ніяких, так сказати, доходів в ті районні бюджети, і малочисельна і лікарська, так сказати, спільнота. Тому зараз МОЗом розглядається декілька варіантів проєктів з приводу того, як їх реформувати чи їх об'єднувати під центральні районні лікарні, чи їх об'єднувати під центри медико-соціальної допомоги. В общем, розглядається це питання, і я думаю, що найближчим часом замміністр Шафранський нам мав уже донести цю, так сказати, їхні бачення, як краще. Ну, я думаю, що, в принципі, це можливо буде зробити під егідою центрів первинної медико-санітарної допомоги, тому що остальні лікарі, вони можуть просто війти туди як консультанти з хірургічної допомоги, з гінекологічної, таке інше. Тому розглядається. І тоді буде просто... В чому тут вся фішка полягає? Як буде проходити фінансування? Якщо центральна районна лікарня – це другий рівень надання медичної допомоги, і фінансування йде через обласний бюджет, через субвенцію обласну, то в такому разі, при умові їх об'єднання, як буде йти фінансування? От в цьому вся закавика, і вони зараз вирішують ці всі питання. Я думаю, що буде прийнято якесь одне рішення, яке буде на всю Україну діяти, а не виключно, там, допустимо, як в області, в одній так зроблять, другі так зроблять. Нам повинен один бути, має бути рецепт, ну, по всій державі. От ви кажете, що поки що зарано говорити про медичну реформу, треба завершити реформу децентралізації. А, ну, взагалі, то на ваш погляд, ну, зміни потрібні, і в медичній галузі в тому числі. Що, от, знов таки, на ваш погляд, що в першу чергу треба зробити, аби покращити якість? В першу чергу нам потрібно зробити дороги, щоб той хворий з того села міг доїхати до районного центру, чи до того центру, де буде територіальна громада в них розташовуватися, де буде первинна ланка хоча б. Розумієте, якщо ходить автобус два рази на тиждень, уявіть собі змогу тих хворих людей, як вони можуть дістатися до того лікаря. Я розумію, що ми маємо це робити все дуже швидко, тому що часу вже нема ні в кого, ні в соціальної служби, ні в нас, ні в освіти. Нам це потрібно робити дуже швидко. Ми настроєні на те, щоб це все робити швидко. Наші лікарі підготовлені,
Всі отримали сертифікати, всі мають пройдені курси, але ж одна медицина не може цього сподвигнути, тому ми маємо йти в зв'язці із ще соціальними службами. Ну, саме найперше те, що має бути дороги, від цього залежить і надання екстреної медичної допомоги, і доїзд, да, і доїзд швидкої допомоги, і як дістатися до лікаря. Тому маємо... Якщо говорити про екстрену медичну допомогу, ну, власне, реформа, да, від дорог багато що залежить. А що таке реформування за єдиними принципами? Як це? Ну, розумієте, існує екстрена медична допомога, до речі, у всіх державах Європи вона відокремлена від інших видів допомоги. І фінансується вона також окремо. А тому, я перепрошую, екстрена медична допомога – це що? Це швидка? Або, ну, ні, або, це екстрена… Це, медична, це медицина катастроф? Так. Да. Так, це медицина катастроф. Ну, вже всі знають градацію цих видів надання допомоги. Але це те, що є екстреним і невідкладним, і те, що має бути швидко доїзд в межах міста – це 10 хвилин, в межах районів – це до 20 хвилин. Ця допомога має бути приближена максимально до нашого населення. Але ми маємо певні, так сказати, ще недоробки в цьому плані. У нас немає єдиної диспетчерської системи. Ми не маємо повної певної кількості GPS-навігаторів іще. Але ми вже з головним лікарем обсуждали це. Обговорювалося це питання на Раді в Міністерстві охорони здоров'я. Маємо виступити з пропозиціями до наших обласних депутатів, щоб з тих коштів наших налогоплательщиків нашої області все-таки були виділені кошти, щоб ми вже хоча б завершили GPS-навігацію, забезпечили їх навігаторами всі бригади, і нам тоді буде легше їх контролювати, і контролювати ті доїзди, і контролювати, де бувають ці швидкі машини екстреної медичної допомоги за свій робочий день. Тобто від цього дуже багато залежить. За оснащення диспетчерське централізоване також стояло питання, але поки що це все на стадії тільки перемовин. Дніпропетровська область відмовилася від свого укомплектування тої апаратури, яка була надана МОЗом їм. Коли там був губернатором Коломойський, вони трошки остаткували там більш новітніми технологіями це все. І тепер розглядається питання, можливо, те, що не використано було з апаратури, воно буде розподілено на Чернігівську і на нашу область. Але це ще в стадії все перемовин. Сподіваємося. А от ви кажете, відокремлено в багатьох країнах світу, відокремлено. А у нас... Так, відокремлено, да. Вони мають свою субвенцію, вони розпоряджаються своїми коштами. І я вам хочу сказати, що забезпеченість зараз бригад екстреної медичної допомоги набагато вища, як апаратурою, як технічними засобами, так і лікарськими засобами, набагато вища і краще, ніж вона навіть була рік назад. Хто допомагає в цьому плані? Обласний бюджет, державний бюджет? Спонсори, яким чином? Ну, по-перше, ми маємо медичну субвенцію, сугубо фіксовану, яка розраховується згідно формул определених. І, по-друге, нам дуже допомагають депутати обласної ради нашої Миколаївської. Вони завжди готові і розташовані, якщо нам потрібна якась матеріальна допомога, вони йдуть на цю допомогу. І також, я думаю, що багато дуже спонсорів у нас є, які також допомагають нам в цьому питанні. Ну і таких у нас особливих питань, що стосується фінансування екстреної медичної допомоги, дав Бог, у нас не виникало в цьому році. Ми могли якось цими коштами і сама, так сказати, їхня фінансовий їхній відділ, вони могли спокійно це все планово просто розраховувати, що скільки потрібно на кожен місяць. Ну, єдине, що там з топливом було у нас на початку року, тому що ви бачили, що там були ціни, дуже часто змінювались на пальне. Трошки в нас там були такі форс-мажори, але то все вже ми відпрацювали.
Скажіть, будь ласка, ну, ми часто в засобах масової інформації зустрічаємо повідомлення про те, що там одні лікарні передали обладнання, інші передали обладнання, які спонсори. А я знаю, що ви ще співпрацюєте з якимись міжнародними організаціями, які, ну, напевне, також вам допомагають. Що це за організації і в чому, власне, полягає ця допомога? Хочу сказати про те, що коли я прийшла в жовтні місяці минулого року на цю посаду, і коли я почала спілкуватися зі своїми колегами з інших областей, я зрозуміла, що працювали поодинокі такі проекти міжнародні в нашій області. І тому перед всіма обласними спеціалістами була поставлена задача з тим, що ми повинні зайти в міжнародні проекти, враховуючи наше таке дуже скромне фінансування, ми маємо надавати хворим ту допомогу, яка визнана на міжнародному рівні і є стандартом. Тому нами була дуже проведена велика робота. Зараз ми працюємо дуже широко в проєктах USAID. Це і проєкт PAS по лікуванню мультирезистентного туберкульозу. Це ті тренінги, де ми були, 2 тижні ми були в Ризі, в Латвії. Зараз на тому тижні ми тільки повернулися з Полтави, також, де за гроші американських налогоплательщиків і нідерландських проводяться ці проекти в життя. Що заключають ці проекти? Це лікування того туберкульозу мультирезистентного, до якого в нас навіть немає ліків. Але згідно цих проєктів розробляються методики лікування, оснащення і лабораторій, і наших диспансерів. Тому ми дуже раді за ці проєкти. Далі ми працюємо в проєкті «Респонд», що стосується лікування хворих на ВІЛ-СНІД. Також це з цього ж американського проєкту PAS ідуть кошти на лікування цієї категорії хворих. І зовсім недавно ми зайшли в проєкт Deloitte також по лікуванню хворих на СНІД. Хочу сказати, що останній проєкт розрахований на 5 років, тому що у нас дія глобального фонду закінчується 2016 року, і тому нам дуже вигідно, що наші хворі ще зможуть отримувати ліки, дороговартісні ліки, тривале лікування йде майже на протязі року, а в деяких випадках і пожиттєво. Тому ми дуже вдячні цим фондам, які йдуть на співпрацю з нашою державою, з нашими медиками. Хочу зазначити, що наші медпрацівники відпрацьовують в цих фондах досить великий об'єм навантаження. Помімо своєї буденної роботи, вони також працюють і віддаються цій роботі. Але це хочу сказати, на волонтерських засадах? Це, в принципі, волонтерські засади. Але, то знаєте, тут нові зовсім методики співпраці з хворим, нове відношення до цих хворих. І це важливо, адже це люди дуже часто почувають себе відправлено від цього. І наша задача в тому, що ми побачили в цих регіонах всіх, це все запровадити в дію тут, на Миколаївщині. Взагалі, коли ми подивилися, що робиться в Латвії з цими хворими, ми прийшли до висновку, що в нас не гірше, але ми маємо діаметрально змінити свою роботу з хворим, своє розташування до хворого, розположити його так, щоб він був зацікавлений в цьому лікуванні, дати йому надію, дати надію цьому хворому на життя. Оце саме головне. От скажіть, будь ласка, ще кілька років тому Миколаївська область щодо захворюваності на туберкульоз та СНІД посідала перші лідуючі місця. Сьогодні, завдяки участі, в тому числі в цих проєктах, ми можемо говорити про те, що Миколаївщина відійшла від цих перших місць? Так, відійшли ми на 5-те місце зараз, але... А були перші, другі. Так. Да. Ви розумієте, це результат. То наше ще таке, навірно, географічне положення, воно також дається в знаки. Знаєте, що на півдні це не тільки одна Миколаївщина цим, так сказати, страждає на ці хвороби, але якщо взяти взагалі південний регіон і той самий Херсонську область, і Одеську область, і нас,
то я вам хочу сказати, що дуже велика робота проводиться. Але розповсюдженість, якщо ми беремо навіть того ВІЛ-СНІДу в нас і взяти центральні області України, взяти Захід, то ми дуже різнимося. Я все-таки вважаю, що там позиції релігії, культури, моралі, може, вони трошки вищі. Я не можу сказати, що в нас набагато більше обстежено хворих, і ми можемо цим пояснити – ні. Кількість обстежень десь вона на рівні, але то виявляється в них менше цих недуг, чим в нас. Ну, хочу сказати стосовно туберкульозу, я б так не сказала. Він якось, ну, повсімісно, так сказати, якщо можна так вжити російський такий вираз, він розповсюджений у нас по Україні кругом. Але, бачите, якщо навіть Херсон, Полтава, Львів, вони в цих проєктах працювали вже декілька років, і вони вже досягли там певних результатів, то ми тільки фактично з травня місяця цього року ми зайшли в цей проєкт по лікуванню туберкульозу. Але вже зроблено дуже багато. Я вдячна головному лікарю обласного тубдиспансеру Георгію Павлу Васильовичу, всій його молодій завзятій команді дуже багато зроблено, навіть за оці літні місяці. Ну, я так розумію, що у вирішенні цієї проблеми важлива ще й профілактична робота. Да. Так, ви також її ведете? Ведемо профілактичну роботу, і зараз, буквально вчора ми були в Новій Одесі з заступником, також передивлялися їхню навантаженість на флюорограф, як стаціонарний, так і пересувний. І хочу зазначити, що зараз всі головні лікарі радуються цій хорошій, спокійній, теплій погоді, тому що виїзд пересувних флюорографів у них по районам, по селам продовжується і нарощується, так сказати, кількість обстежуваних флюорографічно. Але ж хочу вам зазначити, що європейські страни вже давним-давно відійшли від такого профілактичного обстеження, і в них не застосовується це обстеження, вони застосовують тільки обстеження мокроти. І захворюваність там виявляється тільки по зверненню хворих. Тобто, якщо хворий має скарги, він йде в лікувальний заклад, тоді він обстежується, але ж в першу чергу обстеження йде мокроти. А тоді вже, якщо там щось виявлені, якісь проблеми, тоді вже обстежується рентгенологічно. Не для ефіру вислів, ви, напевно, його знаєте, про те, що в Україні дві стадії хвороби. Да. Одна само пройде, да. Друга вже не лікується, бо в Європі інше ставлення до себе, до свого здоров'я. Да. Там люди більш відповідальні. Зацікавлені, відповідальні за своє здоров'я, це так. Зараз, на жаль, медикам України додалась ще робота з учасниками антитерористичної операції. В Миколаївській області також багато людей, які були, перебували там, отримали і поранення, і моральне, і фізичне. Яким чином зараз будується ця робота? Хочу зазначити, що також, спілкуючись з своїми колегами, дійшла до висновку, що в нас, ви знаєте, скільки в нас призвано осіб? Більше 12 тисяч по області. Якщо в сусідніх областях десь 4 чуєш, десь 6, то в нас досить велика кількість мобілізованих людей. Це не завжди здорові люди, вже навіть які поступили на мобілізацію. І ми це розуміємо, що вони мають певний букет хронічних захворювань. Я навіть знаю людей, які приховують свою хворобу. Да, аби тільки туди попасти, так, і попасти туди добровольцями. Це правда. Але хочу сказати, що також проведена певна робота нами за цей проміжок часу і для всіх мобілізованих. От відчинені двері наші, всіх лікувальних закладів, нами розписана вся дорожня карта. Якщо людина демобілізувалася, вона має з'явитися до сімейного лікаря. І далі по цепочці сімейний лікар знає, куди направити цього хворого. Або навіть, якщо він здоровий і він потребує профілактичного огляду, профілактичного, так сказати, консультування десь якихось інших спеціалістів, то це все нами розписано. На базі Миколаївського обласного госпіталю ветеранів війни відкрите відділення реабілітації на базі неврологічного відділення. Також, ви знаєте із преси, що в минулому місяці було
відкрити кімната психологічної такої розгрузки. Це також важливо. Да, це дуже цього. Важливо. От, придбана маса апаратури для тренажерів, для комнати, для кімнат, верніше, там, де проходить реабілітація таких хворих. І весь колектив, вони дуже так розташовані, в них два чудових психолога працюють. Це дійсно такі, ну, як сказати, альтруїсти в деякій мірі ці жінки. Вони, з ними дуже цікаво спілкуватися навіть нам, медикам. Вони дуже багато допомагають цим хворим. І такі хворі в нас не потрібно скидувати шальки вагів, те, що надається допомога сугубо психіатрична і психологічна ще на базі нашої обласної психічної лікарні номер 1, що по вулиці Володарська розташована. Тому ми розташовані до... І... А, ще забула такий момент, що ми ж, у нас був круглий стіл. Я перепрошую, у нас майже не залишилось часу, на жаль, тож коротко. Просто металургічну допомогу таким воїнам, які повернулися з АТО. Також це питання розглядається. Обласний стоматолог Кабалянський Анатолій Михайлович в цій проблемі. Всі приватні кабінети також надають таку допомогу. І тому визначена робоча група. Якщо тільки виникають такі питання, ми це все вирішуємо буквально за годину. Тобто, підсумовуючи, якщо у хлопців або дівчат є якісь певні проблеми, перші, до кого вони мають звертатися, це сімейний лікар, так, а далі вже їм допоможуть. Так. Що ж, я дякую і вам за відповідь, дякую за те, що завітали до студії. На все добре. Так, дякую.